Спочатку Майдан, потім бої на Сході, і там за мить до смерті. Та завдяки цьому переборов страх. Хоча за нього і побратимів вороже командування обіцяло по 50 тисяч гривень. Каже, життя зберегла материнська молитва. Коли на Майдані стріляли, мама перед телевізором вишивала образ Спасителя. Кілька днів, як Сашко Горбач, псевдо Аргон, повернувся з фронту. Приїхав, бо кохана ось-ось має народити. Та неспокійна душа рветься на схід, адже там життя за Україну віддає його родина. Це його побратими. Боєць і зброяр Сашко Горбач демонструє три шаблі. Цікавився військовою амуніцією ще задовго до Майдану. За це дібрав собі псевдо Аргон. Вони всі муляжові, вони пустотелі, це не бойова зброя. Якщо простих людей бачили рапіру, то вона була там оснащена кам'ями, камінцями дорогоцінними, її зразу вішали і всі діла, голову рубали і це забрали. Тобто це вважалося, що він вбив якогось офіцера. Коли ж ситуація на Майдані загострилася, виготовив рицарські обладунки. Вони врятували бійцю життя. Ось з дробовика попало, воно видно, ось. Коротше, зазублене є, але цілий остався, слава Богу. На Майдані полтавчанин Сашко покохав лучанку Ірину, псевдо Воля, де боролася і вишивала ікони. Переїхав до неї. Коли розпочалася війна, попросився на фронт. Ірина довго не відпускала. І у військкоматі йому відмовляли. А дізнаватися про війну з новин не міг. Тому пішов у ДУК. Я сама якби знаходжуся в цій організації. Ну, тоді ще не був ДУК. Ще тоді був Тризуб, Жіночий Січ, Правий Сектор. І по статистиці, взагалі, якби так, в нас йшли найменші втрати солдатів, і була розвинута більше там, допустим, розвідка. От, і взагалі якась була організація в тому, що там Ярош не кидав своїх людей, як от просто кинуть на передову без нічого. Першого ж дня на фронті Сашко опинився між життям і смертю. Дорогою на передову заглох автомобіль, в якому їхав із побратимами. Вони зайняли позиції, а Сашко розгубився. Та ворожа куля не зачепила. А вночі смерть знову блиснула Сашкові в очі. Дивився ночі, дивився в тепловізор, перевіряв. Там постійно треба вести нагляд, дивитися за всім периметром. І в той момент, коли вже відходив від позиції, в той момент і вистріл був, і попав якраз в бійницю. Якраз летіло мені в голову. Я вже подивився, нікого немає. Я вже відходжу і бачу вспишку, а воно ж по інерції ти все одно відходиш, виходить. І залітає пуля, куля і в стіну. Дуже близько. Да, буквально там сантиметри від голови. А ще дивився без каски, бо ще ж не знав, що воно таке. Бо в каски невдобно. За сотні кілометрів, не здогадуючись, де син, молилася його мама. Кохана Ірина теж приховувала від неї правду. Розповідала лише Сашковим братові та сестрі, хоча й сама не завжди додзвонювалася до коханого. Коли ж мама дізналася правду, пережила стрес. За цей перший раз вона навіть не догадувалася. Ми розказували там її казки, то що вони там, що ми разом з ним на полігоні. Якщо не можна додзвонитися, то ми десь там на навчанні вчимося. А вже другий раз, коли він вже поїхав, бо він був довший період, то вже батьки знали. Реакція була бурна. Ну і казали, дві скорі визивали. Нічого, вже привикли, вже хорошо. Зброярський хист Сашка хлопці на фронті оцінили. Вдалося відремонтувати, здавалося б, знищену вщент техніку. Нею й оборонялися. Відремонтували ми зенітну установку. Із зенітної установки зняли один ствол, зенітна установка ЗУ-23, вона йде з двома стволами. Зняли один ствол, поставили на триногу, встановили на джип. Виходить, виїзна така пушка, 23 мм. Брали з БМП ПКТ пулемет. Він йде там на електричному спуску. Там немає ні ручки, ні приклада, нічого. Він не може стріляти з руки. Це просто така коробочка із стволом і все, більш нічого. Брали, пристраювали туди ручку, робили курок, приклад, і воно стріляло як ПКМ уже. Приходили на підмогу і бійцям Збройних сил, які просили не залишати пісків. Бувало таке, що одні просять допомоги, що хлопці, зробіть, що нам стріляти не можна, не розрішають стріляти. А другі наоборот кажуть, що хлопці, їдьте звідси, не стріляйте більше, бо по нам відповідка прилітає. А ми такі, що в нас, нами командує сам Бог Святий і душа, і все. Нам
Якщо ворог є, то ми будемо стріляти. Тепер запеклі бої тривають у Мар'їнці, неподалік Пісків. Про жодні мінські домовленості там не йдеться. Дуківці тримаються, бо мають сильний дух. Побільше би озброєння, каже Сашко, і впевнені, погнали би ворога з України швидко. Бої там ідуть запеклі, що мені здається, що аеропорт і Піски – це відпочив. ДНРівців небагато, їх уже в принципі там немає. Там одні російські регулярні війська. Скільки ж можна? Рік ДНР бить? Та це за цей рік можна пів України вибити. Якби там було одне ДНР, то пусти ряди. Сепаратист не вміє їздити на танку Т-72 і стріляти з якихось там. Та з граду стрілять треба вміти. Розумієте? А алкоголік або наркоман із танку не стрілять. В Україні їх 100 цих можливостей. І ні одна можливість, мені так здається, не задіяна. Тобто в навіть своїм збройним силам вони нічого не дають, можна сказати, по зрівненню із Росією. Зараз Сашко біля дружини, а думками з побратимами на сході, бо знає, що там потрібний. За останні дні з його роти поранено 8 бійців, серед них і дівчину. Стримує їхати Ірина. Дуже хоче, щоб тато був поруч, коли народиться їхня дитина. Довго тримати я сина не зможу, бо я його розумію, що це він цим живе. Розумієте, я націоналіст, я люблю свою державу і знаю, що важко. Я приїду, допоможу витьки свистити. Мене нічого не зупинить. Плани ворога дістатися Дніпра, каже Сашко, реальні, але це йому, впевнений, не вдасться, бо українці змінилися, навчилися воювати і здаватися наміру не мають, бо люблять Україну.